З нового навчального року у Білгород-Дністровському два заклади – естетичного виховання, художня та музична школи – стали однією. А саме – школою мистецтв імені Людмили Гінзбург. Згідно з цим відбулися деякі зміни у роботі педагогів. Ми приводили у відповідність чинного законодавства, статуту школи і того моменту, що школа зараз стала більш самостійною, більш автономною. Ну, по-перше, це положення про порядок оплати за навчання, положення затвердження рішення виконкому 5 вересня і практично, що в ньому змінилося. Пільговики, ті, які звільнені на 100% від оплати за навчання, це діти з багатодітних сімей. Якщо раніше ще вони повинні були ще надати довідки про доходи, то на даний момент практично без таких довідок, а якщо вони подають документи про те, що сім'я багатодітна, діти звільняються від оплати за навчання. Безплатно у школі мистецтв навчаються діти з інвалідністю, сироти або позбавлені батьківського піклування, а також з малозабезпечених сімей з довідкою від управління соцполітики, зазначила Світлана Байла. На 50% від плати за навчання звільняються діти, батьки яких є інвалідами першої та другої групи. Раніше було тільки першої, зараз ми додали ще другої групи. І діти з неповних сімей, там, де є втрата годувальника, вони подають також довідку про втрату годувальника, мати або тата, свідоцтво про смерть. Ну і традиційно діти працівників галузі культури, тому що це, мабуть, та галузь, де найменші зарплатні, також звільняються на 50% від сплати за навчання. Розмір оплати за навчання визначає не виконавчий комітет, а педагогічна рада при школі мистецтв. Суми виглядають наступним чином. Діти ж будуть у нас цього навчального року сплачувати на навчальні грі на фортепіано і гітарі 250 гривень. Скрипка, духові інструменти, баян, акордеон – 210 гривень. Образотворче мистецтво – це художнє відділення – також 210. І бандура, яка відноситься до народних інструментів – 170 гривень. Трошки за місяць. Трошки плата збільшилася, ну, у зв'язку з тим, що збільшилася мінімальна заробітна плата. Першачки у школі мистецтв будуть навчатися за новою програмою. Батьки укладають відповідний договір з закладом, де чітко прописуються усі умови. Сьогодні дитина, коли приходить на 4 роки, якщо раніше вони навчалися 7-8 років, ну, звичайно, був якийсь такий відтік дітей. Тобто не всі доходили до останнього. Тут же прописується в договорі, тому що сьогодні плани – це елементарний рівень навчання. Тобто дитина повинна за 4 роки отримати, да, згідно договору, на елементарному рівні навчитися там грі на інструменті, якщо дитина і все, і отримує свідоцтво про закінчення оцього елементарного рівня навчання. Далі за бажанням дію договору можна продовжити ще на 4 роки, але такі нововведення діють для тих, хто почав навчатися за новою програмою. Перший рік у нас такий, знаєте, експериментальний. Вона просто там підсилила предмети, там художня школа обрала там додатковий предмет. Але от цей перший рік покаже, що треба все ж таки робити далі, або які можливості дати батькам. І на сьогоднішній день школа може мати там піклувальну раду, тобто батьки теж повинні брати участь у житті школи і висказувати якесь своє прагнення, чого вони хочуть, щоб навчилися їх діти. За потребою у школі мистецтв можна буде навчатися вокалу, акторської майстерності, хореографії та за іншими напрямками. Можливості розширюватись та розвиватися є, зазначили у відділі культури. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.